Соврал в декларации. Правоохранители уличили руководителя одного из подразделений Одесской таможни в сокрытии своего имущества и доходов. По информации полиции, госслужащий 2 года назад продал земельный участок за более чем 300 тысяч долларов. Однако в документах указал сумму в 139 тысяч гривен. Кроме того, на этом участке находился дом, который в декларации также не был указан. Годом позже чиновник якобы купил несколько земельных участков и оформил их на родственников. На указанной земельной ділянці відсутні будь-які об'єкти, які підлягають державній реєстрації. Проте на указанной земельной ділянці знаходиться житловий будинок площею 200 метрів квадратних, який газифіковано відповідно до робочого проекту газифікації житлового будинку, попередня вартість якого складає 4,7 мільйона гривень, що перевищує 250 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Таким чином, внаслідок службового підроблення, тобто внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, а також складання та видача завідомо неправдивих документів щодо відсутності на земельній ділянці, державі спричинено збитки в сумі 237 тисяч 500 гривень.